Я можу все, що завгодно купити за кордоном, але якщо я те ж саме у якогось імпортера можу купити тут локально в Україні, то я, як правило, не морочусь, купую в Україні. Виходить дорожче, але я принаймні розраховую на якусь підтримку, сервіс, консультацію, співчуття, ну хоч на щось. Деякий час тому мені захотілося внезапно купити 3D-принтер. Я подивився його за кордоном, подивився ціни в Україні. Різниця така відчутна, але я собі не став зраджувати, купив тут. І так вийшло, що через тиждень роботи він зламався. А я навіть не знав, я купив його з гарантією, з підтримкою. Ну, фіг його знає. Я просто так звернувся до хлопців, яких купив, кажу: ну, робіть щось. Наступного дня вже вони сказали, що це якийсь заводський брак, є гарантія. Одразу дали мені опцію, наприклад, чекати запчастину тиждень, або ж запропонували зняти запчастину з іншого принтера і вже наступного дня мені віддати мій. Я вражений. Тобто це рівень сервісу, який у мене, у великого імпортера, навіть не на всіх напрямках є, щоб так швидко і так якісно отримати таку підтримку. Тому ніколи не жалкував, що купую в Україні. Є у нас все ж таки якісний сервіс, є класні хлопці, і підтримуйте, купуйте тут.